Ігор Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Доброго вечора. Ви теж спостерігаєте, я певен, що спостерігаєте за тим, що відбувається на території Білорусі, що там роблять вагнерівці. Ви як думаєте, для чого вони потрібні Лукашенку? Ну, я спробую відповісти, тому що, на превеликий жаль, у вашій студії якісь проблеми технічні, тому що і замість вашого запитання я чую буль-буль-буль-буль, ну, але, в принципі, загальний сенс я зрозумів. Це стосується, навіщо ПВК Вагнера в Білорусі? Ну, за великим рахунком, питання не в ПВК Вагнера, питання в Пригожині. Тому що дуже велика помилка сприймати, ну, дві тези. Перше, що є повна передислокація, принаймні, української частини ПВК Вагнера в Білорусь. І друга теза, що на цьому активність Пригожина, відповідно, зацікавленість Пригожина, ну, якщо ми говоримо Лукашенки, вона закінчується. Я хочу нагадати глядачам, принаймні, декілька дуже простих фактів. Перше. Якщо ми говоримо про саму структуру, яку у нас прийнято називати ПВК Вагнера, є умовно українська частина, це ті, хто воюють проти України, і є умовно африканська частина. Є декілька категорій найманців в цій ПВК. Це ядро, яке з Африки нікуди не виїжджало. Це ці люди, які здебільшого сидять на постійній ставці. Є так звані ветерани, які отримували, ну, брали участь в декількох місіях. Ці люди переважно на командних посадах були в Україні, серед іншого, і в українській частині ПВК Вагнера. Частина була в Сирії. І ці, кого набрали от протягом останнього року, саме воювати проти України. Це одна з сфер діяльності Пригожина. Друга сфера діяльності – це саме Африка. У Африці питання не лише роботи ПВК. У Африці це політтехнології, також, щоб розуміли глядачі, що президент Мадагаскару своєю посадою, своїм обранням зобов'язаний політтехнологом Пригожина. Один з тих політтехнологів сьогодні – це радник президента з питань національної безпеки. Друге – це засоби масової інформації. Пригожин належить радіостанції, яка на національних мовах веде трансляцію в 21 країні континенту. Це горновидобувний бізнес і геологорозвідний бізнес. Все це – структури Євгена Пригожина в Африці. Ще один накірунок, про який ми забуваємо. Давайте згадаємо таку фразу, як «Ольгінські тролі». Та й загалом тролі. Це почалось з агентства інтернет-ісследування російською мовою. Це структура Пригожина, яка була створена на межі з 11 та 12 років. Після цього виникло Федеральне агентство новин, після цього виникла медіагрупа «Патріот». Пригожин спеціалізується на інформаційних операціях, в тому числі за межами Російської Федерації. Тому що в структуру медіагрупи «Патріот» входило, ну, з того, що СБУ закрило, принаймні два видання, які фінансувалися і входили в медіагрупу, Пригожин говорив про чотири. Те ж саме на території Білорусі, те ж саме на території Казахстану. Це принаймні те, про що Пригожин говорив сам. Відповідно, якщо ми говоримо про присутність Пригожина в Білорусі. Пункт номер один. На території Республіки Білорусь аудиторія телевізійних каналів, вона зменшується. Ну, в принципі, так же саме, до речі, як і в Україні. І навіть державна медіаметрика, яка заміряє аудиторію, вона показує, що сьогодні аудиторія найбільше 51% від населення країни. Інша частина населення щось дивиться, десь шукає інформацію. Але, в тому числі в нових медіа. Але питання в тому, що білоруські державні пропагандисти дуже погано працюють з новими медіа. Пригожинська медіагрупа «Патріот» спеціалізується на нових медіа. Є спільний інтерес? Звісно, є. Наступне питання – бізнес Олександра Лукашенка в Африці. Він почався не вчора, не сьогодні. Він почався ще десь на межі 13-14 років. Але з 19 року він, ну, можна сказати, що виріс. Є легальна частина бізнесу, є напівлегальна, є нелегальна частина бізнесу. Там гірновидобувні, продаж зброї, продаж сільськогосподарчої техніки, подряди на будівництво.
Відповідно, якщо ми говоримо про сірий та нелегальний бізнес, є така річ, як конкуренція. Є така річ, як методи конкуренції, якщо ми говоримо про нелегальну сферу діяльності. Дуже простий приклад, що рік тому в Конго затримували, ну, скажімо так, посередника Лукашенки з торгівлі зброї пана Зельмана. Його змушені були викупати. Питання наступне. Для такого бізнесу в Африці потрібно а силове прикриття, б вихід на місцеве еліти, не лише владу, але і різноелітне угруповання, а в зонах конфлікту вихід, в тому числі, називаємо так, на варлордів. Чи є це пригоджено? Звісно, є. Ще одна спільна сфера інтересів. Цікаво, є багато спільних сфер інтересів. Я сподіваюся, що ви зараз почуєте мене більш-менш нормально, пан Ігорю. Ну так, 50-50. Добре, тоді буду говорити повільно. Можливо, це якимось чином компенсує проблеми зі зв'язком. Отже, єдине, що не зрозуміло в цій ситуації, це як вдалося Лукашенку одночасно і переконати Путіна, відпустити, так би мовити, заколотника Пригожина, причому в Білорусь, причому з людьми. Зрозуміло, що без танків, але 5 тисяч, по різних даних, 8 тисяч вагнерівців вже в Білорусі. Далі, яким чином зараз Лукашенко достатньо легально це все робить у себе, попри, ну, певне, скажімо так, нерозуміння навіть білорусів? І головне, а хіба Путін не знає, що Пригожин багато знає, і Лукашенко теж, його бізнес в Африці є? Як так можна віддати по великому рахунку свій гаманець або ключ до скарбів у Південній Африці чи там в Центральній Африці, тобто Пригожина, віддати його Лукашенку, який теж дуже цікаво дивиться на не тільки на посаду Путіна і його крісло, а на його гроші? Ну, перше, давайте одразу. Перше ключове. Пригожин не виступав проти Путіна. Не однієї хвилини. Навіть його марш, подивіться, будь ласка, він постійно апелював до Путіна. Тому це не був мятеж проти Путіна. Це дуже велика помилка і це дуже великий міф, який, на превеликий жаль, навіть частина українських журналістів віриться. Відповідно, вона цей міф транслює на населення. Це була боротьба внутрі еліти. Найбільше. Це означає, ну, умовно говорячи, бійка боярина зі стрільцем. Де в якості стрільця, який хотів стати боярином, був саме Пригожин. Друга частина. З точки зору комунікації, от якщо брати саме цей формат, коли справа зайшла дуже далеко, комунікувати з Пригожином мав хтось, хто має певні в регарі чи певну вагу, але при цьому не є частиною російських еліт. Ну, тому що боярин не може говорити зі стрільцем, цар не може говорити зі стрільцем. Говорячи російською мовою, не по чину. І відповідно Лукашенко в такому разі був чи не ідеальний кандидатурою. Тому не Лукашенко рятував Росію, а його знайшли, щоб комунікувати. Це дуже велика різниця. Наступне питання. Передислокація. Станом на сьогодні є певна система домовленостей. Пригожину треба показати, що ці домовленості виконуються. Путін треба показати, що домовленості виконуються. Тому в тому числі така показова передислокація. Ще раз хочу згадати про медіагрупу «Патріот» і спеціалізацію Пригожина на створенні картинки, створення в тому числі, починаючи від фейків, закінчуючи інформаційними нагодами, інформаційними приводами. Тому так, це спеціально робиться. Четверте. З точки зору 8, 10 там, чи 20 тисяч. Давайте займемось арифметикою для 3 класу школи. І так, є дані. Пригожин говорить, каже про те, що на території України в його ПВК було 25 тисяч осіб. Гаразд. Починається так званий марш на на столицю Російської Федерації та на Ростов. Російські криниці Пригожин та навіть українська розвідка говорять, що в цьому марші брало участь від 5 до 7 тисяч осіб. Гаразд. Це означає, що звинувачення в державної зраді, якщо такі будуть, максимально для 5-7 тисяч осіб. Це вже дещо менше, ніж 8. Так. Питання наступне. Далі, зустріч з Путіним. Частина
загонів Пригожина вона легалізується окремо загони, просто підписуючи договори з Міністерством оборони. Частина найманців підписує персональні договори між Міністерством оборони, їх розкидають по різних частинах. Це означає, що не всі структури ПВК Пригожин будуть передислоковуватися в Білорусі. Справа може йти або розмова може йти про базу в Молькіна, де навчалися, про так звані тилові бази, бази забезпечення і частину командного складу. Якщо ми говоримо про частину командного складу, тут варто згадати вже те, про що я говорю. Три категорії найманців. Постійні, так звані ветерани, і ті, кого найняли для війни в Україні. З точки зору того, що за Пригожиним залишається Африка, логічно, що він має забирати найбільш коштовних. Це означає командний склад. Ще інша альтернативна оцінка. Якщо ми говоримо про командний склад, навіть якщо ми віримо Пригожину в його фразу про 25 тисяч особового складу ПВК «Вагнер», якщо брати командний склад від командира роти та вище, разом там з усіми службами забезпечення це максимум 10% від бойового складу. Це означає 2,5 тисячі. Відповідно, частину цих людей, звісно, він буде перекидати на територію Білорусі. Створити картинку, ну так, зараз от моніторингова служба, вони говорять там про 500, про 800 автомобілів. Чудово. А навіть 500 автомобілів. Гаразд, більша частина з них автівки легкові. Щоб глядач зрозумів, давайте згадаємо, коли волонтери приганяють легкову автівку будь-який підрозділ Збройних сил України, який вирушає на фронт. От з місця розташування, забравши все, що потрібно, скільки людей їде в автівці? Мінімум два. Один, максимум двоє, тому що все решта – це броніки, це генератори, все інше, це майно. Так. Якщо вони їдуть на легке, так, там може бути 4-5. На хвилину ПВК «Вагнер» знімається зі своїх баз і з майном їде в Білорусь. Чи буде у автівки мінімум четверо? Там троє чи четверо? Ні. Там буде максимум два. Бо вони не влізуть просто банально. Зрозуміло. Ми з вами намагаємося, я принаймні хочу для себе зрозуміти. Ще раз, питання, якщо ми говоримо про Пригожина, Пригожин спеціаліст по інформаційних операціях. Як нам ставитися до того, що він зараз в Білорусі? Ну зараз він буде використовувати Білорусь в першу чергу для створення, можливо, певної легалізації. Не виключаю, що він знайдуть варіант легалізації, його їм потрібна юрисдикція певна. І друга частина, він буде фактично використовувати Білорусь як ту ж саму базу Молькіна, це означає підготовка своїх кадрів, і на даному етапі це перекидання їх до Африки, в першу чергу. А також, звісно, сама присутність ПВК «Вагнер» в Білорусі – це не лише фронтові операції. Так само варто згадати, що на початку цього етапу війни, це означає початок 22-го року, російські ПВК, в них тоді було не так багато, вони проводили активний рекрутинг або вербовку серед громадян Білорусі, Казахстана, а також українців, що проживали на території Російської Федерації, з метою створення диверсійно-розвідувальних груп. Щоб з мінімальною підготовкою, ну фактично як одноразові ДРГ, засилати їх на територію України, щоб створювати відомість якоїсь там чи то партизанського руху, чи то диверсійного. Так, після ближче до травня завдання змінилися. Відповідно, вони почали вже інший рекрут для фронтових операцій. Але початково це було так. Тому з точки зору наявності бази ПВК «Вагнер» на території Білорусі, це додатковий фактор при будь-яких, чи то це провладний транзит, чи то це революція, чи то це певний круглий стіл, при будь-яких форматах зміни влади. І база «Вагнера», розмова про ядерну зброю, це фактично певні якорі, які залишає Путін, щоб в разі чого, незалежно від того, чи буде Росія спроможна втручатися, чи не буде, але щоб Росія була гравцем на білоруському полі. Тому що, якщо ми беремо, припустимо, кейс ядерної зброї, давайте згадаємо початок, розпад Радянського Союзу. І давайте згадаємо візити американських та європейських чиновників до України, до речі, до Білорусі, які говорили, що вам не потрібна незалежність. Що ви разом з демократичною Росією будете будувати демократичний світ. Причина – ядерна зброя.
І відповідно, зараз, окрім ядерної зброї, є ще одна причина – база Вагнера. І в такому разі будь-яка зміна влади в Білорусі і зовнішні гравці, вони в першу чергу будуть телефонувати не до нової влади в Білорусі, а до Москви. Зрозуміло. Щоб задати два запитання. Що з вашими наймітами? І що з вашою ядерною зброєю? І ось на цьому моменті Кремль буде спробувати висувати певні умови. Почули вас, почули. Дуже дякуємо за вашу думку. Ігор Тишкевич зараз був з нами на прямому зв'язку.